Процес милування цвітом сакури, який в Японії називається ханамі, в Ужгороді вже майже завершується. Тож, якщо ви не встигли зафіксувати цвіт японської вишні на фотокамеру, покваптеся. У вас на це усього кілька днів. Сакуроманія. Так жартома називає Карл масове захоплення японською вишнею ужгородцями. Фотограф каже, напередодні бурхливого цвітіння екзотичного дерева телефон не замовкає. Фотосесії замовляють ще в березні. Проте для вдалих світлин важливо обрати вдалий момент. Сакура сама гарна, це перші 12 годин, коли вона цвіте. Коли вона тільки розпустилася, коли гарні бутончики, у неї дуже гарні кольори, різноманітні. Це не одноманітний тільки рожевий колір, а особливо вона гарна після дощу. Якщо пройшла там буря або щось таке, краплинки води на ній, це чудові фотографії можна зробити. Вже 3 роки поспіль пані Олена приїжджає до Ужгорода, аби насолодитися весняним дивом сакур. Для жінки це захопливе видовище, для якого не шкодує ані часу, ані зусиль. Вообще это что-то связанное с чудом, скорее всего, потому что, ну, такого чуда природы я не наблюдала нигде, и, собственно, увидеть сакуру в таком объеме, в таком цветении, когда Ужгород просто тонет в этом цвете, ну, у нас негде, по-моему, такого увидеть, поэтому вот, собственно, это и тянет, потому что это, скорее всего, сродни чуду. За попередніми підрахунками, цього сезону в Закарпатті гостювало майже 10 тисяч туристів. Однак не тільки квітучими сакурами місто вабить мандрівників. В цей час Ужгород рясніє спортивно-розважальними заходами. Последние года очень много людей приезжает, то есть уже начинают бронировать с января, с февраля месяца. У нас, ну, практически в начале апреля у нас уже все расписано, и все номера уже практически заняты. Вот. Приезжают с разных стран, с Белоруссии, с России, вот. Украина тоже. Приезжают на сакуру, на цветение сакуры, и, конечно же, на ежегодный турнир по бальным танцам. Ситуация полного заселения в отеле уже наблюдается на протяжении нескольких лет, то есть на майские практически. Практически завжди все зайнято. Не стільки екзотичним, скільки модним деревом вважають сакуру в останні роки. Нові саджанці, як на території міста, так і по області, висаджують щосезону. Сакура – це, ну, ніжне дерево, яке має свої певні там проблеми при морозах, певні кліматичні, да, особливості. І багато сакур теж висаджується в інших обласних центрах. Якби. Тобто, можливо, можна говорити, що в подальшому сакура не стане настільки такою унікальною, так? Але Ужгород завжди буде асоціюватися із сакурами. За словами експертів, в Ужгороді слід розвивати подієвий туризм. Це забезпечить стабільний потік туристів та позитивно вплине на економіку міста. В Закарпатті активно готують великодні кошики. І кожен мешканець краю зможе наповнити свій відповідно до сімейного бюджету. Як великого, так і не дуже. Від 200 гривень до 2 тисяч. Саме стільки готові витратити закарпатці на наповнення власного кошика до свята. Люди заздалегідь перерахували всі видатки на Великдень. Біля 2 тисяч. Велика сім'я. Гривень 200-300, не більше. Я думаю, так десь гривень 400-500. З моїми запросами, мабуть, гривень 700. Ну, до 800 гривень. Десь біля 1000 гривень, може і більше, може 2. Тільки зараз на ринках почалося пожвавлення, розповідають продавці. Асортимент товару і ціни різні на будь-який смак і гаманець. Задня ножка – це йде 48 гривень. Кореєчка зараз йде 50 гривень. Сало таке з м'ясом йде 42 гривні. Ребра такі, хороші ребрашка, йдуть теж 42 гривні. Творожок свіженький, хороший, 18 гривень за грудочку. А це бринза, 50 гривень за кілограм. А сметанка сепараторна за літр 30 гривень. Молочко, взагалі, за бутилочку 10 гривень. Покупці скаржаться, що за кілька днів до Великодня ціни суттєво піднімають. І виною всьому святковий ажіотаж. Жодних економічних підстав люди у здорожчанні продуктів не вбачають. На базарі як мінімум на 20% піднімаються ціни, особливо на ціна огірки, там всякі салати. Потім вони після праздників впадуть, а так перед праздниками піднімаються. Все-таки у нас могли би брати приклади з заграниці, там наоборот ціни понижають, а не повишають. А в нас наоборот перед Великоднем дуже великі ціни. Перед Паскою завжди піднімають, в 2 рази, в 3 рази навіть. Продавці на базарі запевняють, вартість продуктів узагалі не піднімається перед Великоднем. Дається в знаки криза. Пані Марія розповідає, що в порівнянні з минулим роком ціни навіть знизилися. Якщо 2012-го кілограм м'яса збували за 50 гривень, то тепер він коштує 48.
Купівельна спроможність мала в людей. Люди не купляють, просто-напросто нема грошей. Навіть скільки знайомих зараз у нас є на базарі, приходять, кажуть, не можете дати до зарплати. Зарплата буде після свят. Такі самі ціни, як були прошлі. Молочко 10 гривень, дай мені 2 рази бутерочку. Почти так точно саме. Ну, може так, хто не знав. Може там з густа у них можу, але у нас Березнянщина одинаково. За нашими підрахунками, цього року великодній кошик із набором основних продуктів коштуватиме міському покупцеві близько 350 гривень. Зекономити зможуть мешканці сільських районів, котрі вдома мають своє господарство. Важко уявити, що Великдень був небажаним, а для декого перебував під негласною забороною. Пані Оксана добре пам'ятає святкування за радянських часів. Коли я була також у старших класах, то нам забороняли. Забороняли йти в церкву, до плащаниці, і посвячувати потім паски і це, і писаночки. Таємно доводилося відзначати Великодні свята тим, хто залишився вірним греко-католицькій церкві. Офіційно її не існувало з 1946 року. Всі священники повинні були прийняти православ'я, інакше їх чекали репресії. Я згадую, я сам мукачівець, як додому до нас приходив отець Ігнатій Сіксай. Він приходив на велосипеді, мама вже мала приготовлену свячену воду. Навіть мама своїм дітям, нам, оскільки ми ще були досить малими, не хотіла довіряти. І він заходив, і ми десь там підглядали, що він робить. Ми бачили, що мама запалила свічку, і кошик був свячений у нас вдома. Часто на пасхальну неділю викликали на роботу, організовували суботники. Державних службовців, вчителів, партійних працівників могли чекати неприємності на роботі, якщо їх побачили на великодньому богослужінні. Але все одно освячену Пасху їли практично всі, каже історик. Були випадки, коли навіть через начальники замовляли, там, щоб їм спекли десь паски у хлібокомбінаті. І фарисейства було дуже багато. Зокрема, святкові дні християнські, там другий, третій день Великодня чи інші свята християнські. Люди виходили на роботу, але не працювали. Подібна державна політика продовжувалася до часів перебудови. Тепер церква, принаймні на Великдень, об'єднує всіх, навіть тих, хто проти неї колись боровся. Однак працювати храм почав лише 5 років тому. До того це був звичайний музейний експонат, пам'ятка сакрального мистецтва Закарпаття. Зараз там правлять літургії, одружуються, а цьогоріч навіть освятять паски. Цього року на 9-ту годину київського часу ми будемо розпочинати святкову божественну літургію, після чого буде освячення пасок. І радо запрошуємо всіх до цього чудового храму, котрий є пам'яткою історії, котрий, дивлячися на нього, ми можемо споглядати ту красу і дякувати Богу за тих людей, за мудрість, яку дає Бог і давав тим людям, котрі його побудували. Храм для вірників відкритий щонеділі. Отець Василь стверджує, що є люди, котрі приходять сюди щотижня. Для прихожан керівництво музею зробило безкоштовний вхід під час богослужіння. Будь-хто на протязі служби в цей час, в цей день абсолютно безкоштовно заходить в музей, тому що він іде в храм душі людської. 3 роки тому Шелестівську церкву відреставрували. Музейники стверджують, що відтоді храм отримав нове життя, не втративши і автентичності. А проведення служб у старій церкві – це особливий обряд з особливими відчуттями. Шість років тому подружжя Йосипа та Єлизавети Посипанків створили дитячий будинок сімейного типу. Зараз мають 8 дітей і кажуть, для них це не дитбудинок, а велика сім'я. Готується до Великодня, діти плетуть кошики зі смужок паперу, потім покривають лаком. В результаті – міцний та практичний виріб. Я ще сплету кошик з паперу. Він плететься з паперових от таких от паличок, які ми скрутили отак, як моя мама садом скручують. Далі ми їх плетемо на форму. Форму потрібно зробити з таких от відерець, які вам буде потрібно форму самого відра. То можна буде робити, сюди можна ставити буде конфети, що хочете.
Пані Єлизавета розповідає про техніку квілінг. Каже, з паперових смужечок скручуються елементи композиції, потім наклеюються на яйце. Таким чином робиться писанка. Зараз робимо виставку у Сторожниці, і там багато наших писаночок. Практично всі такі гарні речі ми віддали туди на виставку, щоб сторожницькі люди теж ознайомилися, побачили, що таке є, що можна таким займатися. І воно фактично дуже гарним дозвіллям є для сім'ї. Батьки вважають, основним є моральне виховання дітей. В цьому допомагають народні звичаї та релігійні свята. У сім'ї переважають словацькі традиції Великодня. Адже чоловік, пан Йосип Посипанка, зі Сторожниці, із словацької сім'ї. Ясно, що дівчатка готують писаночки. Це обов'язок дівчат, більшинство, бо вже так в традиції закарпатській є, що коли хлопці ходять їх поливати, то вони мають пишатися тим, котра писанка нею приготована, і кому вона найкращу дасть, то там вона ту симпатію має, так? А хлопці, вони з татом ходять плести корбачі. То така теж традиція, більшість словацьких таких пішла з тої словацької сторони. Корбачі – це такі виплетені із прутиків верби, такий прут сильний, виплетений з декілька, і ним б'ють дівчат хлопці, коли поливають. Діти вже презентували свої вироби на декількох виставках народного мистецтва. Остання відбулася нещодавно. На ній були представлені великодні атрибути з усього Ужгородського району. В невеликій майстерні Чинодіївського замку ось уже багато років знаходиться маленька майстерня Тетяни Бартош. Робочі інструменти – відварені в лушпинні цибулі курячі яйця та звичайне лезо. Це цілорічна кропітка робота, хоча починалось все напередодні Пасхи 12 років тому. Перше, це були, звичайно, релігійні сюжети, тому що все починалося, ця вся праця починалася перед Пасхою. А потім вже пішли портрети відомих художників. Перша була робота, копія старої жінки Рембрандта. Потім була Леонардо да Вінчі, Рафаеля. Отакі були роботи відомих і любимих художників. Працювати на курячому яйці складно через об'ємність, тому навіть ескіз, зроблений олівцем, мало в чому допомагає. Малюнок має бути в голові. А до того яйце має 3 години варитись в лушпинні, витримати протирання жорсткими ганчірками і обов'язково залишатись повним. Бо видувши середину, майбутня картина залишиться без серця, вважає майстриня. Мушу працювати і думати, відчувати без помилок. Це заставляє мене зосереджуватися, але це мені подобається. Ну, буває, на половині роботи побачив, що з того портрету нічого не вийде, а тоді беру нове. А саме важче робити орнамент. Так, орнамент на цілому яйці. Він займає більше як місяць, часу, можливо, і 2-3 місяці на одній пісенці. Одну із найулюбленіших своїх робіт, копію Джоконди Леонардо да Вінчі, художниця вишкрябувала місяць. Сьогодні каже, що не віддасть і не продасть саме її. Ось цей невеликий виставковий стенд знаходиться тут же в Чинодіївському замку. Сюди на мініатюрну Мону Лізу, сплячу Венеру, до речі, єдину вишкрябану на гусячому яйці, стару жінку Рембрандта приїжджають дивитись туристи. Решта з півсотні знаходяться в приватних колекціях по всьому світу.